Вітаю вас, шановні наші глядачі Христос Воскрес. Минулого разу ми розпочали нову серію передач, яку на цей раз буде присвячено богослов'ю Карла Барта, котрий є видатним протестантським теологом, але котрий здійснив настільки монументальну роботу, що відгомін, вибухові хвилі від його богословських пошуків були відчутні далеко за межами протестантизму і в католицизмі, і в православ'ї, і взагалі в науковому інтелектуальному просторі ХХ століття. І ось сьогодні ми перейдемо вже від просто захопливих відгуків про богослов'я Барта, які лунали з боку багатьох дослідників його спадщини, до більш предметної розмови. Зокрема, сьогодні ми торкнемося питання щодо тих соціально-політичних чинників, які посприяли повній зміні засадничих богословських переконань Барта і стали причиною його остаточного і безповоротного розриву із ліберальним богослов'ям 19 століття. Для початку зафіксуємо ключову тезу. Вирішальний вплив на зміну богословських парадигм і взагалі світоглядних пріоритетів Карла Барта мали саме соціально політичні події першої половини ХХ століття. Але перш ніж перейти до розгляду цих впливів, варто коротко оглянути те, яким чином Перша світова війна і все, що було із нею пов'язано, вплинула взагалі на богословське середовище як таке. Насправді, Перша світова війна спричинила надзвичайно руйнівні наслідки для всіх церков у будь-якій країні Європи. Віра у проведіння або промисел благого та всемогутнього творця. Довіра до будь-яких церковних авторитетів були значно послаблені війною, а подекуди взагалі підірвані. Оптимістична віра у прогрес, у можливості людини була струшена до своїх основ. Відтоді жодна сфера людської діяльності та думки, зокрема теологія, не могла продовжувати жити просто так, начебто нічого не відбулося. Богослов'я вже просто не мало права опікуватися довоєнною проблематикою, давати старі відповіді на старі та неактуальні питання. Ані ветеранам війни, ані мільйонам родичів загиблих, ті церкви, які стикнулись із такою шаленою кількістю смертей та горя. Не змогли дати прийнятного та переконливого раціонального пояснення ось такій ірраціональній концентрації зла в одній конкретній точці людської історії. Карл Барт без жодних сумнівів був вихований та отримав освіту в традиціях ліберального протестантського богослов'я 19 століття. Про його сутність я детально розповім, але у четвертій серії. Але згодом саме Барт став одним із найяскравіших, найпослідовніших та найрішучіших критиків цієї богословської традиції. Саме він найпершим усвідомив, наскільки незадовільними були відповіді ліберального богослов'я на тогочасні запити та виклики. Згодом, через багато років сам Барт згадував, що найпершим і найважливішим потрясінням і основним імпульсом, який зіграв чималу роль у зміні його богословських поглядів, став сумновідомий маніфест 93 німецьких інтелектуалів. Що це таке? Це був публічний колективний документ. Спільне звернення до нації від найбільш видатних представників інтелектуальної еліти Німеччини. І оці представники німецької професури перед лицем всього світу повністю ідентифікували себе із агресивною військовою політикою Кайзера Вільгельма II. Фактично, ці шановні професори сформулювали обґрунтування для початку військових дій у серці Європи. Більш того, згодом стало зрозуміло, що насправді це звернення було написано майже одноосібно. Одним з найбільш впливових вчителів Барта Адольфом фон Гарнаком, дійсно видатним, безумовно, спеціалістом в царині церковної історії. Так от для Барта цей мілітаристський маніфест, написаний його безпосереднім вчителем, став воістину переламним моментом, який засвідчив етичне банкрутство, скажімо так, ліберального богослов'я. Пізніше, з цього приводу, Барт писав наступне. На свій жах серед підписантів я виявив імена майже всіх своїх німецьких вчителів, увесь світ богословської екзегетики, етики, догматики і проповіді, який я на той момент сприймав як такий, що заслуговує на довіру, через це був струшений до підвален. Ярослав Пелікан, видатний інтелектуал та історик, згадуючи про цей сумнозвісний маніфест, його наслідки для авторитету всього університетського середовища першої половини ХХ століття, писав теж наступні слова. Ця історія, безумовно, спричинила глибокі сумніви у звичних уявленнях, які були й досі є самоочевидними для деяких представників академічного світу, а саме, що університет і його науковці. Мають певну особливу причетність до моралі, що на них можна сміливо покладатися як на майбутніх захисників миру і моральності у міжнародних відносинах. Вже пізніше Барт неодноразово зізнавався, що у той період свого життя він відчув, що просто не може прийняти тези цього документу і піти на компроміс із власною совістю. Він усвідомив, що більше в жодному разі він не може йти по стопах своїх вчителів ані в царині етики. Ані в царині їхньої традиції тлумачення святого письма, ані загалом у їхній парадигмі мислення і у їхньому сприйнятті християнства в цілому. В очах Барта богослов'я попередньої епохи повністю вичерпало, дискредитувало себе і стало таким, що немає жодного позитивного та конструктивного порядку денного, ані для сучасності, ані тим більше для майбутнього. Наслідки ж поразки Німеччини у Першій світовій війні і для німецького суспільства, і для християнського середовища, до речі, як для протестантів, так і для римокатоликів, теж були не просто драматичними, а катастрофічними. І ці наслідки мали довготривалий ефект на розвиток всього німецькомовного богослов'я ХХ століття. Клаус Шолдер у своїй праці під назвою Церкви і Третій Рейх. Приходить до висновку, що безпрецедентна трагічність наслідків Першої світової війни для теології перш за все була зумовлена безсоромною відданістю обох релігійних груп протестантів та католиків, тим інтелектуальним течіям, тим світоглядним установкам, які взагалі уможливили появу німецького політичного та культурного імперіалізму. Крім цього, не менш значущим та переламним для наступних богословських пошуків Барта стало також усунення його з бонської професорської кафедри нацистами, яке відбулося вже у 1935 році, і спонукало його стати активним і послідовним супротивником незліченних варварств гітлеризму. До речі, цікаво, що коли Барт полишав свою професорську кафедру в Бонні, він адресував досить дипломатично сформульовані, але неприємні слова на адресу свого ще одного великого сучасника Рудольфа Бультмана. Цими словами Барт фактично звинувачував і викривав останнього у слабкодухості та неспроможності бути послідовним щодо нацистської ідеології. У своєму листі від 22 грудня 1935 року Барт пише Бультману: Ти тихо промовив клятву, через яку я. Спіткнувся. Звичайно, тим самим він підкреслив не тільки мовчання Бультмана, але й категорично неприйнятність в першу чергу для себе будь-якої лояльності по відношенню до відверто антихристиянської державної влади Німеччини 30-х років та до її злочинної політики. В епоху панування Гітлера та засилля в Німеччині націонал-соціалістичної ідеології Барт публічно та сміливо сповідував, що церква в принципі не може визнати над собою. Авторитету і влади будь-якого іншого лідера і вождя німецькою мовою фюрера, окрім Господа. Це може трохи шокувати, але це є дуже цікава позиція. Єдиним справжнім, повноправним, повновладним фюрером з великої літери, вождем для християн є хто? Христос. Тому для Карла Барта, коротка формула Ісус є Господь, одночасно містила в собі і богословські переконання, і політичну позицію. А тепер пару слів про богословські витоки такої шаленої популярності Гітлера та запропонованої ним ідеології. Барт прийшов до в усіх сенсах цікавого висновку: як ліберальний протестантизм, так і римокатолицизм саме на основі так званого природного богослов'я, я поясню зараз, що це таке, в рівній мірі змогли некритично пристосуватись і знайти спільну мову із домінуючою політичною системою. Спочатку із Кайзерівською імперією. З її політикою війни, а потім з німецьким націонал-соціалізмом. Суть в тому, що природне богослов'я у багатьох своїх аспектах надто зближувало Бога і людину. Воно до певної міри нівелювало, зменшувало ось цю нездоланну якісну різницю між творцем і творінням. І ось саме подібні, штучно створені і активно популяризовані в той час удавані однопорядковість, майже рівнозначність Бога і людини. І дозволили переважній більшості німецьких протестантських пасторів і теологів побачити у політичній концепції націонал-соціалізму щось на кшталт нового в лобках божественного откровення. І ось це так зване нове откровення для них, начебто, органічно поєднувало в собі християнське та німецьке начало. А в Адольфі Гітлері, відповідно, багато хто побачив такого собі нового радикального реформатора, нового Мартіна Лютера, якщо завгодно, і ледь не нового Христа. Дмитро Бінцаровський, автор фундаментальної праці під назвою Історія сучасного богослов'я, з приводу колаборації так званих німецьких християн із нацистами і з приводу реакції Барта на цю ганебну співпрацю, також справедливо підкреслює, що цитата, коли у Фюрері бачили Спасителя нації і пророка німецького духу, для Барта це було не що інше, як ще одна спроба підміни Божого людським. Більш того, деякі представники руху німецьких християн, котрі повністю лягли під нацистську систему, були настільки радикальні у своїй сервільності, тобто у своєму прагненні вислужитися перед владою, що вони інтерпретували місію Гітлера навіть у набагато більш піднесених формулюваннях, аніж місію самого Спасителя. Це звучить дико, але це правда. Артур Кохрейн, професор систематичної теології Піцбурзької богословської семінарії, у своєму дослідженні на тему взаємин між християнами Німеччини та гітлерівським режимом розповідає про двох пасторів із Тюрінгії, котрі щиро вважали, що вони можуть навернути своїх співгромадян до Христа лише після звільнення їх від кайданів традиційного церковного вчення і після виникнення нової церковної спільноти, яка буде органічно народжена із лона Націонал-соціалістичної партії Німеччини. Тобто, що ми бачимо, замість того, аби ствердити важливість богослов'я як базового критерія для оцінки будь-яких явищ, в тому числі явищ суспільно-політичного характеру, ось ці представники пасторської спільноти Німеччини навпаки почали розглядати тимчасові людські бажання та прагнення, якісь соціально-політичні ідеологічні конструкції, як нормативне мірило того, у що церква повинна вірити і як вона повинна діяти. Тобто і в сенсі логіки, і в сенсі здорового глузду, і в сенсі біблійних основ християнства все було перевернуто з ніг на голову. І, вочевидь, неабияка заслуга Карла Барта полягає у тому, що він, як і декілька інших поодиноких теологів, наприклад, Дитріх Бонхьофер, зумів не тільки власним прикладом показати неприйнятність всього того, що коїлось навколо нього у вирі тих безумних подій та ідей, але й сконструювати цілісну інтелектуальну програму вибудувати богословську аргументацію, яка викривала архаїчну антихристиянську, по суті, язичницьку сутність націонал-соціалістичної ідеології. У якості певного підсумку я наведу слова відомого чеського теолога Йозефа Громатки, котрий наступним чином узагальнив все, про що ми сьогодні спілкувалися. Карл Барт дуже скоро зрозумів, що мова йде не тільки про існування церкви, про збереження її віросповідання. Про коректність позиції та непохитність її членів. Він знав, що мова йде про щось набагато більше, про те, що треба робити, щоб були втихомирені і переможені ці демони, і щоб душа і тіло німецького та інших народів були захищені від загибелі. Тобто, очевидно, що Барт зовсім не вважав випадковістю всі ті політичні процеси та тенденції, які розгортались перед його очима. І саме тому ці події не могли не зіграти важливу роль у процесі переосмислення ним багатьох звичних для нього богословських підходів, які до нього вважались начебто найбільш прогресивними, перспективними, інтелектуально вивіреними та майже повністю непогрішеними. Після Барта, після його активної, чесної, сміливої реакції на згадані політичні перипетії, все дійсно стало зовсім інакшим. І вже ніхто не міг просто відмахнутися від запропонованої Бартом цілісної богословської програми. І наостанок зверну вашу увагу, шановні глядачі, на ще один аспект. У згаданому вище історичному контексті, соціально-політична орієнтація і громадянська позиція Барта багато в чому може бути названа пророчою. Що я маю на увазі? Уолтер Брюггеман в одній зі своїх праць під назвою Пророча уява, яку присвячено сутності пророчого служіння взагалі. Наводить наступні дуже цікаві і неймовірно доречні роздуми в контексті нашої сьогоднішньої бесіди. Домінуюча культура, пише він, є вкрай некритичною по відношенню до самої себе і нетерпимою до серйозної і фундаментальної критики зі сторони. ж пророчого служіння полягає в тому, щоб пробудити, зростити і розвинути свідомість і сприйняття альтернативні свідомістю і сприйняттю оточуючої нас домінуючої культури. Бог може підіймати пророків і уповноважувати пророчі голоси і діяння, як йому завгодно, в будь-якому місці, в будь-який час і за будь-яких обставин. Я коротко поясню ці дещо витіюваті слова відомого вченого. Тобто істинний пророк в автентичному біблійному сенсі цього поняття це той, хто критикує наявну дійсність, домінуючу культуру, як пише Брюкен, навіть якщо більшість людей вдоволена нею. Але при цьому пророк не просто займається неконструктивним критиканством, але він пропонує альтернативний божий погляд на помилковий шлях більшості. І в цьому сенсі, цілком природнім і законним, став би висновок про те, що принципова та активно непримирена позиція Барта, по відношенню до оточуючої його в той час домінуючої політичної дійсності, може в повній мірі без будь-яких вагань вважати саме пророчою і ніякою іншою. Глибока. Осмислена, богословськи вивірена позиція дозволила Карлу Барту залишитись по справжньому вірним Богу. І тим самим йому безумовно вдалося здійснити воїстину пророче служіння, яке було надійно підкріплене глибокими богословськими ідеями та духовними інтуїціями. Дякую за увагу. До зустрічі через тиждень, шановні наші глядачі, і нехай Воскреслий Христос всіх вас оберігає!